Сьогодні ми маємо щасливу нагоду пройтися стежками життя та гідно пошанувати визначних лубенців, наших знаних земляків, які своїм життям утверджували в Україні Україну. Серед них відомий український етнограф, письменник і педагог, громадський діяч і благодійник, перший директор Лубенської чоловічої гімназії Матвій Симонов Номес. Українська письменниця Надія Кибальчич, літературний псевдонім Наталка Полтавка. Засновниця першої в Лубнах української приватної жіночої гімназії, освітня діячка, донька Катерини Скаржинської, Ольга Климова, відомий український архівіст, завідуючий Лубенським архівом Матвій Астряп. Професор агрономії Харківського університету, один із перших організаторів сільськогосподарської дослідницької справи в Україні Анастасій Зайкевич. Та багато інших лубенців, серед яких були як звичайні мешканці міста, так і представники творчої інтелігенції, лубенські медики, що рятували людське життя в кінці 19-го, на початку 20-го століть. Цьогоріч, відповідно до постанови Верховної Ради України, на державному рівні відзначається пам'ятна дата – 200 років з дня народження Матвія Номеса. Ціла низка заходів в рамках відзначення відбудеться і в Лубенській громаді. Ім'я видатного земляка з гордістю носить перша гімназія імені Матвія Номеса, колишня Лубенська чоловіча гімназія. Серед зросійщених освітніх закладів України Лубенська чоловіча гімназія, яку очолював Матвій Номес, стала місцем, де з перших років і назавжди оселився український дух та українське слово. Дало українському національному руху цілу плеяду видатних діячів.